Відтепер в Івано-Франківську операції пластично-реконструктивної хірургії бійцям, що воювали на сході України, робитимуть безкоштовно. Керівництво Центральної міської клінічної лікарні підписало угоду про співпрацю з провідною столичною клінікою. Як позбутися не тільки душевних, але й фізичних шрамів, розкажуть наші кореспонденти. Оперувати пацієнтів будуть на базі Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні. Столичні хірурги вже забезпечили своїх колег необхідним обладнанням та провели відповідне навчання. Це не тільки буде оперативне лікування, це не тільки буде якась відновна хірургія, відновне лікування, це буде база навчання для молодих спеціалістів. Ростислав Оліхновський каже, відтепер в Івано-Франківську під силу допомогти пацієнтам, що мають проблеми у плані пластично-реконструктивної хірургії. Реконструктивна хірургія направлена на відновлення дефектів набутих та вроджених. Зрозуміло, набуті дефекти – це наслідки опіків, вогнепальних поранень, мінно-вибухових уражень в умовах війни і їхніх наслідків. Медики закликають долучитися до доброї справи і меценатів, адже пластична хірургія – це не тільки професійні навички та знання лікаря, але й дороговартісні розхідні матеріали, медикаменти, протези та імпланти. Ми розуміємо, що в світі такі операції є дороговартісні. Ми через що зробили, робимо такий крок, щоб зменшити навантаження для наших жителів, для тих, хто потребує ці операції в фінансовому ракурсі. Тому що не кожна людина може собі дозволити поїхати десь прооперуватися за кордон чи прооперуватися навіть в Києві. Ми це їм знімаємо цей вантаж і беремо його на себе.